в Хіба. Яке рішення? Їм треба 226 голосів. Ми в онлайні. 226. От і все, що їм треба. Чому в ефірі? Так. Ну що, панове, я вас вітаю. Ми тут в нашій імпровізованій студії. Наші пани не облаштовували, тим не менш, Руслан до нас завітала. Це і є облаштована студія. Нормально облаштована студія. Так має виглядати нормальна студія на Майдані. Ну, в принципі, всіх намети. Ми такі самі маємо намети, ту саму буржуйку. Та ні, та саме. 31-го нас чекає концертна програма, така більш серйозна, телемарафон. Ми запросимо всіх гостей, які тут є, хто тут реально відстояв на Майдані, відпрацював. Зараз у нас 30-те число, і ну, місяць тому було побиття студентів, і зараз зібралися і студенти, і люди, які підійшли під стелу. От, я пам'ятаю, я знаю, що в тебе цілий штаб організований для допомоги таким студентам. У нас робоча група працює від першого дня, тому що ну, лізти в якісь інші процеси, знаєш, ну, я хочу завжди залишатися професійною людиною. Чим я можу реально як професійна людина допомогти, от там я і присутня, тому що якісь там вже більш глобальні там, знаєш, політичні процеси, ну, якось не випадає. А ці речі, які я і бачила, і знаю, ну, грубо кажучи, сам Бог хотів підтримати студентів, це взагалі без варіантів. Їм вір майже без, як то кажуть, без задньої думки, тому що вони ще достатньо принципові, ще, слава Богу, не зіпсуті. І слава Богу, що нікуди, ну як то кажуть, не влізли, не стали інструментом чихось там ігор там і так далі. Абсолютно. І ми, в принципі, зрозуміли, як ми з ними були від початку. Ну, хочеться так зі студентами залишитися. І, ну, але саме перше, там, попри все те, що в них є свої, вони розробляють ініціативи, і в них є так само своє бачення і там розвитку ситуації, план дій щодо протестів і план дій щодо там. Навіть державного творення і так далі. Тим не менше, найголовніше все ж таки допомогти тим, хто тоді постраждав. Це в першу чергу, тому що чим далі вони затягуються, тим менше шансів, що вони зможуть нормально оформити позов і взагалі по одному в них мало шансів взагалі виграти. Адвокати вважають, що якщо вони не звернуться і не втримуються того плану, який принаймні ми для них розробили, чи нехай інші адвокати, але залишилися ті люди, які ну, вийшли на зв'язок, пропали. І ми точно знаємо, що вони бояться, що вони не хочуть світитися, ніби що вони бояться, що ну, мало що там і так далі. Ну, це зрозуміло, людей побили, вони налякані страшно і не знають взагалі, як діяти. Там були люди взагалі з таких ну, там, з далеких сіл, і люди не знають взагалі, що це сталося, і да, може раптом і так далі. І ми на кожному кроці наголошуємо, люди, на вас міліція робить адміністративний позов. Тобто міліція хоче вже вас використати як хуліганів. Вони вже і так мають план і будуть так чи інакше будуть пробувати це зробити. Це їм вигідно. Влада хоче себе таким чином захистити, хоче з тих, хто є на сьогоднішній день доказом злочину влади, з них же ж і зробити винних. Так. І в першу чергу та, повісити на вас цей злочин. Тим більше, що міліція вперше заявила, що самі студенти на них не кинулися, ну це повний бред. Я знаю, що створено 30 грудня студентів, які, в принципі, залучили адвокатів. Ми взагалі всі об'єдналися. Послухайте, багато, в принципі, ініціатив було створено одразу по захисту студентів. 30 листопада. І ми одна з тих робочих груп. Але ми так само комунікуємо з Євромайдан СОС, ми так само комунікуємо з іншими робочими групами, і народні депутати це робили. І, да, і, та, є абсолютно. Тому, в принципі, ну, ми намагаємося обмінюватися, хто хтось когось знаходить. У нас є хлопчик Олександр Бондар. От ніхто, мама його шукає з 30 листопада, вона точно знає, що він тут був, жодної звістки. І ми на кожному кроці проголошуємо, чи хтось знає, де він, чи знайшовся він, чи що. От нас проголосився вже адвокат публічно від нашої робочої групи. Він каже, я так і зрозумів, що вже треба, ну, як то кажуть, вийти вже публічно сказати. Олександр Нікітін, він виставив свої телефони, вони на моєму фейсбуці знаходяться. Ви можете телефонувати, я підтверджую, що це дійсно цей адвокат, який веде нашу робочу групу. Це дійсно той адвокат, який вже допоміг скасувати чи не половину з тих адміністративних позов, які міліція вже завела на людей, які були 30 числа. І ми завтра даємо, от сьогодні вже фактично зранку в няні у нас прес-конференція, ми знову будемо про це говорити. То ми вважаємо, що найкращий захист для вас – це є публічний захист. Навіть виходили студенти на сцену, ти пам'ятаєш, так само ми постійно їх виводили, і хлопці не боялися вийти, не боялися, говорили, так,
ми ті, хто там були. І я дійсно знаю, що вони там були, тому що ми зранку всі зустрілися в Михайлівському соборі. Слава Богу, я декого просто в лице пам'ятаю, і дуже багатьох. Навіть тоді в Михайлівські, кого ми привели одразу, хто встиг втікнути, і, ну, хоча б трохи, ну, хоча вони, знаєш, як, хтось йшов, ледь-ледь собі ногу перемотав, вже переломи були. В першу чергу, що були травми голови, травми рук і ноги. Так, вони або закривалися, ну, тобто, по чому їх били одразу, це по, чомусь їх одразу по голові били. Це було справжньо. Ну, менше з тим зараз. Я хотіла тобі ще одну річ запитати. Тут постійно запитують, як твоє здоров'я? Та нормально, моє здоров'я. Ну, вже краще набагато. Я не звертаю увагу на моє здоров'я. Де воно? Це вже поки що не має значення. 31-го ти будеш тут з нами? Я тут буду 31-го. Я тут завжди. І якщо я їду, то це просто, ну, такі, знаєте, елементарно речі, які треба зробити людині кожного дня. Хоча б пару годин поспати, там переодягнутися і все інше. Чоловік мені дуже злий. І в мене вже було пару таких ситуацій, що я, ну, я розуміла, що моє життя повністю минуле, закінчилося, що в мене зараз з'явилося абсолютно якесь нове життя, і воно стихійно мене тримає, і я нічого не можу з цим зробити, змінити. Тобто спроба паралельно зайнятися ще своїми справами. Всі іншими, повернувся в Майдан. Вже все, та це нереально. Тобто ви вже змушені, ви хочете, і ви маєте тут бути без варіантів. Ми стоїмо, ми так само стоїмо. Так, так. І 31-го, єдине, що ми хочемо сказати, що це буде, була дуже велика зустріч нового року. Тут на Майдані я знаю, що дуже багато людей спеціально все спеціально їдуть на Майдан зустріти Новий рік. 23:50 за 10 хвилин нового року ми хочемо зробити спробу встановити світовий рекорд виконання державного гімну України хором. Ми подали заявку до офісу в Лондоні Книги рекордів Гіннеса. Ми закликали експертів, щоб вони зафіксували в протоколах все, що скільки людей буде. Ми закликали людей прийти в цю годину і допомогти встановити цей рекорд. Ви можете запам'ятати абсолютно всі вулиці довкола площі. Від площі наша поміщає від 138 тисяч людей, фахівці рахували, аж до 761 тисячі людей. Тобто от середня плотність людей, яка може бути заповнена, будуть стояти ретранслятори. Ви, принаймні, ви побачите, що люди вмикнули ліхтарики, і ви побачите, що є 23:50. Можете автоматично от в цих районах, вулицях на площі і довкола площі, можете почати співати гімн, і це буде рахуватися вже. Ми будемо постійно загальні плани, вся площа буде зніматися, піднімається невеличкий гелікоптер, який буде, камера буде знімати. Обов'язково. І ми виклали імейл, на який ми просимо, щоб вся народна зйомка туди стікалася, фото і відео, самі так само знімкуйте це. То це є якраз доказ, по чому експерти максимально зможуть зробити точне підрахування. Називається імейл atemrecord@gmail.com. На Фейсбуці він є, так. Антемрекорд, одне слово, @gmail.com. От на імейл. Але менше з тим, ми абсолютно впевнені, що вже цей рекорд неодноразово був встановлений так під час віче. Ну, єдине, що його експерти не фіксували. Так, ми його не зафіксували, тому ми не можемо, ну, подати. А зараз ми хочемо його повторно зробити, тому ми просимо всіх прийти 23:50 символічно зустріти Новий рік такою подією, як встановлення світового рекорду. Індія 6 травня 2013 року встановила цей рекорд. Тобто на сьогоднішній день рекордом є виконання гімну в Індії. 121 тисяча людей виконало. І от, власне, ми подумали, що, ну, ризиковано, звичайно, але я впевнена, що солідарність працює, ми зробимо це в 23:50, принаймні, це така маленька мрія. Але буде дуже багато українських зірок, переважно це будуть зірок гурти, всі, які протягом місяця виступали на Майдані, Танок на Майдані Конго, Скай, Мандри, Медхед, Стік, ну, всі Бурмака, багато дуже. Ну, крім концерту, у нас ще буде можливість встановити рекорд. Це найважливіше. Так, хедлайнером мають стати люди. І це залежить від кожного, тому що кожен може прийти на Майдан і допомогти цьому. Абсолютно. Ну, я думаю, що взагалі зустріти Новий рік на Майдані дуже символічно, дуже багато світлих речей, які народилися в нас. І крім того, що ми розуміємо, що наше пікетування, наш протест триває і буде тривати дуже довго, тому що не так просто це все зрушити. Самі розумієте, всі речі, які відбуваються, але собі, самим прийти і сказати, все, воно народилося, воно вже ніколи не помре, все, наша солідарність, вона є, наша честь, гідність, вона є, наша незалежність, вона вже є, і це ніхто в нас не відбере, і виконати гімн. Все. Слава Україні! Дякую, героям слава! Все?
Ну, так, звичайно, у нас все відбувається. Чекаємо, ти будеш. Клас. І в мене буде прохання.